У Попаснянському районі на Луганщині правоохоронці виявили схованку бойовиків. Її терористи облаштували у лісосмузі. Там був переносний зенітний ракетний комплекс «Ігла» та заряд для гранатомета. Зазвичай такі комплекси терористи використовують для ураження літаків та гелікоптерів на невеликій висоті. В настоящее время проводится проверка информации о лицах, которые оборудовали данный тайник, и о их целях. То есть есть информация, что готовились террористические акты, возможно, в отношении высокопоставленных лиц государства на украинской территории.